Отже, хотілося б спочатку вас запитати про сьогоднішнє засідання Ради Україна-НАТО. Які завдання стоять, який порядок денний? Ми чули від нашого міністра Кулеби про те, що він тепер на кожній зустрічі про системи ППО буде нагадувати, просити і наполягати на наших партнерів, аби їх швидше надавали. Але очевидно, що не тільки про це будуть спілкуватися. Ну, безумовно, на порядку денному, як завжди, одне й те саме питання – це безлімітне забезпечення України зброєю і озброєнням, які необхідно Україні. Правильно Кулеба заявив, що нам потрібно як мінімум 7 батарей комплексів «Петріот» або аналогічної зброї, ну краще «Петріот», для захисту повітряного простору України від нещадного знищення російськими авіабомбами, кабами, ракетами і іншими крилатими ракетами, шахедами. І потрібно зброя, як мінімум, Міністерство оборони заявило, що для успішного проведення військової кампанії 24 року ЗСУ потребують як мінімум 3 мільйона снарядів, а не мільйон. Мільйони снарядів, які нам пообіцяли, які там дають по краплях, які збирають чеський проєкт понад мільйон. Це добре, це їм за це величезне дякую. Але це має бути системна, планова постачання озброєнь і всіх необхідних нам комплектуючих, в тому числі самих потрібних калібрів, в тій кількості, в якій потребує фронт на щоденне використання. Кожен день потрібно вистрілювати мінімум, це саме мінімум 5 тисяч снарядів, а краще 7-10 тисяч снарядів 155-го калібру, ну хоча б 152-го колишнього радянського калібру, які у нас ще досить багато є артилерійських систем. Їх немає. Нам потрібно ППО, нам потрібні дальнобійні безпілотники з штучним інтелектом, мудрі, які от зараз ми бачимо, деякі просачується інформація, що в них закладений штучний інтелект, майже той самий, що в томагавках, тільки більш доопрацьований, осучаснений українськими айтішниками, українськими інженерами, які самі по візуальному скануванню території, рельєфу місцевості, будинків, річок, лісів, там різних цих географічних елементів бачать мішені, попадають з точністю до метра. Ну, нам потрібно все, починаючи від снарядів, кінчаючи патронами, авіацію, ми потребуємо F-16, безумовно. Навіть ті 5-6 F-16, які ми отримаємо літом, буквально з місяця на місяць, принципово нічого не змінять. Авіація потрібно декілька ескадрилій, мінімум 3-4 ескадрилі. Це так по самому бідному. Тільки щоб забезпечити, відогнати від українських кордонів російські бомбардувальники Су-35, щоб вони не могли наносити нам бомбові ураження своїми коректуючими бомбами КАП-1000, 1500 і КАП-500, які обстрілюють і знищують Харківську область, Харків, які знищують Сумську область. Оце все буде розглядатися. Ну і підтримка буде розглядатися ще сценарій Вашингтонського саміту, присвячений 75-й річниці утворення НАТО. Ви правильно все сказали. Україні намалюють і погодять з нею ту дорожню карту, попередять, яким рухом і як бачать майбутнє напрацювання дорожньої карти вступу України в НАТО. Ну, я хочу нашим телеглядачам ще раз повторити, щоб вони зрозуміли, що рамочний принцип вступу України в НАТО не міняється. Рамочний принцип полягає наступному. До завершення гарячої фази війни і перемоги в ній України і добавилось новий додаток. І гарантії того, що Росія повторно не зможе напасти на Україну, тільки тоді будуть приймати Україну в НАТО. Це перший параграф, який не можна відкинути. Другий – це, безумовно, виконання Україною свого домашнього завдання. Ну, зараз про це менше говорять. Третє, найбільше занепокоєння викликає те, що, можливо, в листопаді місяці, це гіпотетично, 50-50, 50 на 50, президентом США може стати Дональд Трамп. І тоді концепція вступу України в НАТО, як мінімум, згідно Конституції США, перенесеться щонайменше на 4 роки, поки не буде переобраний інший президент, анти-Трамп, який буде все знову робити. Маятник качнеться. Ви знаєте, закон маятника в політиці, що знову повернути Україну і допомогти їй вступити в НАТО. От така от сьогодні ситуація, і це реальність, яку не можна осягнути і не можна перескочити, поки Україна не отримає
перемогу в цій війні, про вступ України в НАТО. На жаль, НАТО не готово вести ці розмови. І з їхньої точки зору ця політика вибрана. З їхньої, я підкреслюю, з їхньої. З нашої, безумовно, ми би хотіли бути як можна швидше в НАТО. Пане Юрію, ви згадали про потенційний прихід Трампа до влади. Ми знаємо, що і Альянс стоїть на порозі, скажімо так, виборів нового генерального секретаря, нового керівника організації. І в Сполучених Штатах дійсно може помінятися президент. Як оце очікування, ця невизначеність того, буде Трамп чи залишиться Байден, вже зараз впливає на Альянс, зокрема у вимірі стосунків з Україною, протистоянні з Росією, які ми вже бачимо фактично, чи зволікання, чи кроки, які зроблені, чи плани, які вже коригують по ходу? Ну, безумовно, НАТО занепокоєння загрозою, яка може прийти зі сторони США, як кажуть, прийшла біда, звідки не чекало, який може дуже деструктивно вплинути на всю міжнародну політику усталену, яку ми привикли за останні 50-70 років після Другої світової війни, де США відігравало стратегічну роль такого важковаговика, монстра номер один в політиці після розпаду Радянського Союзу, коли вони вирішували все. Сьогодні Трамп хоче зайнятися таким суто американською політикою, нікуди не лізти, ні в які справи не вмішуватися і так далі. Але це все фальш, це все брехня. Він буде вмішуватися в зовнішню політику на користь Кремля. Він однозначно буде підігрувати Путіну. Він однозначно хоче віддячити Путіну за те, що той для нього зробив і зробить ще в майбутньому. І тому ми повинні готуватись, і НАТО готується. Європейські країни, члени НАТО, ви бачите, розробляють допомогу Столтенберг. Про неї поки що тільки анонсував надання Україні на найближчі 5 років сформувати такий пакет сталого накопичення в понад 100 мільярдів євро, а це 107 мільярдів доларів, які протягом наступних 5 років. Чому наступні 5 років? Я підкреслюю, тому що 4 роки конституційний термін можливо гіпотетично президентства Трампа. І поки буде обраний новий президент США на 5-й рік календарний, і поки він вступить в повноваження, поки він війде в справи і так далі, тому на 5 років розглядається. Це мінімум 20 мільярдів гарантованих євро буде надаватися Україні сумарно від всіх країн, які входять в НАТО, ті, що підтримують. Ну, безумовно, ми не можемо розраховувати на підтримку Угорщини або Словакії сьогоднішньої, де очолює Фіцу. Але все може змінитись, немає нічого стало, і це перспектива на 5 років, а за 5 років і у них може або шах помре, або падішах помре. Ну, тобто, щось станеться, якась подія відбудеться. Ну, і не факт, що Трамп всі 4 роки буде президентом, швидше всього він заробить імпічмент ще протягом першого тижня або місяця свого президентства. В мене в цьому немає жодних сумнівів. Він молодець в цьому. Він, як Янукович, як тільки приходив до влади, він зразу робив Майдан. Так Трамп, як приходив, він зразу робить імпічмент собі. Так що тут така політика. І Захід застерігається. Зараз вони хочуть посилити навіть не 2% від ВВП на озброєння кожної країни НАТО, а Балтійські країни, Польща вже наполягають, щоб як мінімум 3-4% від ВВП кожна країна найближчі роки, 3-4-5 років виділяла на своє власне озброєння, щоб забезпечити безпеку від імовірного гіпотетичного нападу, агресії зі сторони Російської Федерації, не розраховуючи на США, на яку поки що не можна дуже розраховувати, бо він казав, Трамп, що я буду сам спонукати і підтримувати агресію Росії проти країн НАТО. Ну, тобто цей абсурд, ну, просто виходить за межі навіть нормального обговорення, тому що в нормальній сучасній політиці в такому контексті ніхто навіть не думав говорити. Це навіть не анекдот, це якась клініка. Те, що сьогодні відбувається в Сполучених Штатах Америки, треба назвати речі своїми іменами. Як Німеччина в 33-му була клінічно хвора нацизмом, так сьогодні США, на жаль, як мінімум 100 мільйонів, в межах 100 мільйонів, хворі трампізмом, і як Росія хвора путінізмом. І тут мало відмінності. США починають рухатись не туди, стратегічно не туди. І це велика загроза для людства. Що ж, ну, зрештою, можна погодитися якоюсь мірою, або може хтось і повністю погодиться з вашими оцінками ситуації. Можна лише точно сказати те, що Трамп поки ще президентом знову не став, скажімо так, а вже фактично на ситуацію серйозно впливає. Це вже фактор турбулентності. Так, прошу, пане Юрію. Ну, секундочку, я хочу сказати, що коли Трамп сказав, що якщо мене повторно оберуть президентом, то я на перший день стану диктатором. Повірте, глядачі, він не жартував. Він абсолютно серйозно це говорив. Він тепер дійсно зовсім з іншими, скажімо, настроями і бажаннями підходить до цієї посади, до цієї перемоги. Тут це відчувається, скажімо так. І отримує
отримає він імпічмент в перший там тиждень чи місяць на посаді, чи не отримає, це ми поки що не знаємо, але точно знаємо, що навіть якщо так станеться, то це все одно буде фактором хаосу, турбулентності, розбалансування всередині Сполучених Штатів політичної системи. Ми вже бачимо, як Трамп впливає на Конгрес, що Конгрес не може місяцями поставити на голосування питання оборонної підтримки України, Ізраїлю, Тайваню тощо. Тобто він ще не є президентом, а вже фактично ця сила тяжіння з його боку там відчувається. Я б хотів в цьому контексті повернутися до можливостей наших європейських партнерів, тому що ми почули від Столтенберга цей план фонду підтримки України на 100 мільярдів на 5 років, довготривалий план, але вже так само лунають там скептичні оцінки, критика з боку міністрів з Європи, зокрема Анна-Лена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, сказала, що не має бути дублювання зобов'язань НАТО і ЄС щодо підтримки України, і от такими цифрами не треба розкидатися, жонглювати, робити гучні заяви, треба все сісти, порахувати, от де, скажімо так, парафія Європейського Союзу, де НАТО і хто за що відповідає. Наскільки життєздатна ця ідея створити від країн НАТО такий окремий фонд підтримки, оборонної підтримки України, зважаючи на те, що окремі уряди країни вже допомагають Україні з власної, скажімо так, ініціативи по своїх можливостях і виходячи зі свого бачення, скільки всього Україні вони можуть надати? Я вважаю, що ця заява Столтенберга, ця його ідея не є спонтанною і абсурдною. Вона попередньо погоджилась. Безумовно, вони намальовують сценарій на довгострокову гарантовану перспективу захисту України на найближчі 5 років. І у них немає іншої альтернативи. Неважливо, що сказала Бербок, вона би сказала, може, те занепокоєння, яке вона мусила сказати зараз, але вони мусять іти цим шляхом, у них немає іншої альтернативи. Вони зобов'язані допомогти Україні, незалежно від того, хоче хтось чи не хоче, у них немає. І ще раз підкреслюю, іншої альтернативи. Альтернатива не допомагати Україні – це вступ їх самих у війну, і їм це обійдеться в трильйони доларів або євро. Їм від цього легше не стане. Сьогодні мова йде за 100 мільярдів лише на 5 років, на перспективу, замітьте, а буде в рік трильйони. Тобто у них яка альтернатива? Хочеш, не хочеш, вони виберуть її. Ситуація примусить, обставини примусять. Так що ці слова окремих політиків, які сказані в якомусь, можливо, перед вибором до Європейського парламенту, можливо, вони перед своїми виборцями своєї країни хотіли сказати, що ми будемо економити, будемо дивитися, як США надають Україні допомогу на зворотній основі, там у формі кредита чи ще щось. Це популізм, такий, який має бути напередодні виборів, вони його висловлюють. Як вони будуть знову сформований Європейський парламент, вони всі прийдуть на нову каденцію, вони будуть робити те, що необхідно робити, і вони проголосують за цей фонд 100 мільярдів, і це ще умовна сума, вона може зрости і до 150, і до 200, я не виключаю. Бо 100 мільярдів на 5 років, чесно кажучи, це дуже мало в умовах сучасної війни. Юрію, ще от таке питання про майбутнього очільника, керівника НАТО. Чи ми вже можемо, в принципі, називати Марка Рюте фаворитом, скажімо так, серед кандидатів? Бо з'являються останнім часом все нові повідомлення про те, що Рюте, його кандидатура отримала схвалення однієї країни, другої, третьої. І от, власне, кількість таких країн, членів НАТО, членів Альянсу, які Марка Рюте бачать наступним генсеком, вона нібито зростає і збільшується. Ну, я вам скажу, що в цій ситуації, яка залишилася до липневого саміту, залишається 3 місяці, переглядати і погоджувати нову іншу кандидатуру, окрім Рюте, після того, як її схвалило Сполучені Штати Америки, Лондон, Берлін і Париж, ну це майже нереально. Те, що кандидати можуть розглядатися багато, це так. Ну, ви знаєте, що понад 2 роки погоджували кандидатуру на генерального секретаря, нарешті нібито не йшли Рюте, ніби вже всі все погодили. І зараз знову починати цю процедуру, це або залишати НАТО без секретаря, тому що Столтенберг піде по-любому, він сказав, уже ніякої пролонгації я особисто не хочу, не буде, так що шукайте заміну. Тому я виключаю будь-який варіант, хоча нічого не можна виключати взагалі, вибачаюсь, в політиці, але мені здається, як для НАТО, як для такої поважної інституції, це безглуздо. Дякую дуже за ваші думки. Юрій Романюк з нами був на зв'язку. Говорили ми про стосунки України і НАТО.